Міністерство енергетики розробляє стратегію енергетики до 2035 року. І, відповідно, це була друга спроба обговорити стратегію на засіданні комітету. Особисто я вважаю, що стратегія повинна бути допрацьована. В першу чергу повинно бути в стратегії бачення розвитку енергетики України після 2020 року, 2035 року, а саме в стратегії немає бачення розвитку атомної генерації. Оскільки це на даний момент основна галузь, яка генерує близько 60% електроенергії в державі, тому потрібно розуміти, ми розвиваємо галузь, кілька енергоблоків будуть виведені в експлуатацію, ми збільшуємо їхнє виробництво, ми добудовуємо енергоблоки чи ні. Цього не було зазначено в стратегії, і фактично це є одним із найважливіших питань. Також у стратегії відсутній концепція розвитку енергетичних ринків, а сам яка власність буде основних стратегічних енергопідприємств, чи буде відбуватися приватизація, чи залишаться ці підприємства державній власності. А так як основною метою стратегії було залучення інвестицій, це основним і найважливіше питання для інвестора, тобто можливість залучення інвестицій, конкуренція на ринку і розвиток ринків. Також дуже важливе питання, яке не висвітлено на цьому документі, це питання енергетичної безпеки, які взаємодії з основними енергетичними міжнародними організаціями і яким чином Україна буде зберігати свою енергонезалежність у даних складних геополітичній ситуації. І також це є взаємодія з Центром енергетичної безпеки НАТО, це є взаємодія з енергетичним секретаріатом, з Європейською комісією, яким чином будуть розвиватися ці ринки. Також четверте питання – це є транзит. Україна повинна розуміти, що не тільки від нашого бажання залежить розвиток енергетичних ринків, а й залежить від геополітичної ситуації, а саме, якщо ми говоримо про транзит, що буде з державою після 2019 року. Якщо буде укладений договір на транзит, і другий сценарій, який також реальний, якщо не буде укладений договір на транзит з Російською Федерацією, і Російська Федерація, попри весь супротив, все ж таки реалізує проект Nord Stream 2, тобто повинно бути два базові сценарії – позитивний і, відповідно, песимістичний сценарій, яким чином ми тоді будемо використовувати нашу газотранспортну систему. Тобто ці важливі питання дають відповідь на бачення розвитку держави, забезпечення енергетичної безпеки, забезпечення громадян енергоресурсами – і в цьому документі, відповідно, вони повинні бути передбачені декілька варіантів. Цього немає. Як зазначили більшість експертів, стратегія носить декларативний характер. Передбачені якісь загальні пункти. Ми будемо збільшувати видобуток газу за рахунок збільшення видобутку газу. Тобто, власне, не вистачає все ж таки такого візіонерського бачення, не вистачає розуміння, яким чином буде розвиватися держава, які базові сценарії розвитку економіки, відповідно, енергетики.